Я вітаю всіх, хто в ці хвилини перебуває в компанії з YouTube-каналом Олексія Гончаренка. Друзі, вітаю вас всіх. Звичайно, що на початку одразу хочу закликати вас бути щирими, поставити вподобайку цьому відео. Можете, власне, зробити це по завершенню, після перегляду. Але нам з моїм співрозмовником, якого я за декілька секунд представлю, буде дуже приємно підписатися на канал Олексія, а також натиснути на дзвіночок, аби не пропускати наші наступні стріми. Ну, а тепер вже час представити нашого співрозмовника. Ним є сьогодні Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України і учасник місії ОБСЄ у Косово та місії НАТО в Іраку. Пане Сергію, я дякую вам за те, що ви погодились на цю розмову і знайшли для неї час. Дякую вам, радий бачити вас знову. Давайте поспілкуємося. Я пропоную розпочати з війни на морі. Що відомо про атаку безпілотників по кораблям російського Чорноморського флоту, які патрулюють Чорне море? Так, чи можна от таким чином прорвати зернову блокаду? Ви знаєте, ну, перше, що відомо, офіційні українські посадові особи, вони відмовляються визнавати, що це дійсно була атака дронів, і, власне, це можна зрозуміти, тому що, знаєте, ну, люди при здоровому глузді розуміють, хто це зробив, але є сенс, як то кажуть, тримати таку таємницю, або не визначить до певної міри. Це, до речі, було одразу моє наступне запитання, чому, власне, Військово-морські сили України відмовляються від участі, заперечують свою участь в цій атаці? Ну, ви знаєте, так, щоб формально не давати підстави противнику діяти більш агресивно. Тобто це вибивається такий козир з їх рук, тому що, знаєте, ну, світова спільнота, якщо, як то кажуть, вірять джентльменам на слово, якщо джентльмени сказали, що це не вони, значить не вони. Тому нам це не перешкоджає діяти в установленому форматі, ну, а противник хай сам визначає, що там з ними сталося. Як ми завжди казали, можливо, недотримання правил протипожежної безпеки, можливо, ще якісь там заходи, які не пов'язані з діяльністю українських військово-морських сил, які вони, до речі, вже декілька десятків разів знищили в повному обсязі. А щодо того, чи наскільки це ефективна така зброя, ви знаєте, в нашому випадку, в тій ситуації і військові, і географічні, як це не дивно, на жаль, по-іншому ми не можемо діяти, маючи такі серйозні обмеження по акваторії, маючи такі серйозні обмеження по портовій інфраструктурі, маючи такі серйозні обмеження по нанесенню ударів і по прикриттю з повітря. Таким чином, морські безпілотники, якщо можна так назвати, або кращі морські дрони, вони є таким досить суттєвим інструментом боротьби на морі у такому асиметричному форматі, який дозволяє нам наносити удари по противнику, який необережно виходить за межі миса Айтодор і виходить в так звану західну акваторію Чорного моря, наражаючись на небезпеку. Наскільки вони ефективні, ті безпілотники, ну, час покаже, але я ще раз підкреслюю, це те, що ми можемо зараз використовувати, адже противник дуже-дуже боїться казати носа в західну акваторію, щоб не наражатися на удари наших протикорабельних ракет, які надійно прикривають наше узбережжя, але не можуть, не дають нам змоги проводити саме наступальні дії. Ну, от, власне, після того, як Росія оголосила про свій вихід з зернової угоди, так, і лякала там, що буде атакувати будь-які судна, які будуть заходити в наші порти, а після того, от, буквально вчора, так, зайшло там декілька кораблів, абсолютно цивільні судна, це ізраїльське судно і ще там Туреччина, Грузія, без супроводу, до речі, то це означає, що не треба сприймати і вірити оцим лякалкам російським? Перше. Є певна інформація, що все ж таки певний супровід був, зокрема Туреччини. І друге, треба звернути увагу, які кораблі заходили. Це Ізраїль, скажімо, Ізраїль, так, його позиція у взаємовідносинах з Росією не є такою однозначною, і тому, знаєте, проте Росія є однозначною щодо стосунків з Україною. Абсолютно. В частині допомоги нам. Але, знаєте, гешефт залишається гешефтом, і забувати про це не можна. Наступне, Туреччина або Греція, або Грузія, там не зрозуміло, до якої країни відноситься корабель. Самі розумієте, наскільки є чуттєвою така
ситуація. Ну і Греція, яка залишається таким сталим партнером Росії. Така комбінація кораблів, які ну серйозно зв'язують руки російським агресорам щодо нанесення ударів. А друге, постійне спостереження військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки за ситуацією. Третє, переміщення, ну, Туреччина взагалі пройшла міжнародними водами, а, і в мене є, чомусь є таке переконання, і деякі джерела про це говорять, що все ж таки те негласне супроводження турецькими військовими кораблями здійснювалося. А не треба забувати, що турецький Чорноморський флот за своїми кількісними, ну, і власне, і вогневими показниками перекриває всі флоти всіх чорноморських країн разом взятих, включаючи Російську Федерацію. А, ну і плюс треба розуміти, що кораблі йшли в тому числі територіальними водами країн-членів НАТО, а будь-який напад на будь-яке судно, яке знаходиться в територіальних водах країни-члена НАТО, тобто розцінюється як напад на цю країну-члену НАТО, і Росія просто не могла ризикувати такими діями. А це говорить про ще про те, що там більше пафосу і патетики, аніж реальних загроз. Чи можна тепер розслабитися і говорити, що така загроза минула? Аж ніяк. І, скажімо так, остання ніч в Ізмаїлі говорить про те, що противник продовжує наносити удари, завдаючи такої дошкульної, я б сказав, та шкоди саме нашому портовому господарству, зменшуючи наші можливості. Але разом з тим, якщо так от говорити в короткостроковій перспективі, противник показав свою неспроможність заподіяти будь-яку шкоду кораблям, які проходять цим коридором. Тобто, якщо так трошки перефразувати класиків, загроза, яку оголошувала Російська Федерація, виявилася трошки перебільшена. Ми ще поговоримо про те, наскільки Росія намагається бути обережна з такими червоними лініями, які вони оголошують на весь світ, а потім закривають на них, ну, принаймні, здається, таке враження, очі. Але про це трішечки пізніше. От нові ракетні удари по мостах, які сполучають Крим з півднем України. От наскільки відчуваються проблеми для російських підрозділів, які розташовані на Херсонщині та Запорізькому напрямках? А перше, що треба зрозуміти, Росія у класичному своєму варіанті, який не помінявся за останні майже 100 років, а власне за 100 років, в оперативній логістиці покладається саме на залізниці. Тому нанесення ударів по залізницям є ключовим фактором зменшення боєздатності військових підрозділів окупантів, які діють, зокрема, на південному напрямку. А що тоді одразу заважає, логічне запитання, що заважає цілити саме по залізницях? Ну, ви знаєте, удари по ним наносяться, і розбивати станцію за станцією, ну, так само не має великого сенсу, тому що ми маємо об'єктивно обмежену кількість відповідних боєприпасів. Але те, що робиться зараз, а саме нанесення ударів по Кримському мосту і по виходу з Криму, зокрема, по Чонгарському мосту, є дуже ефективним засобом протидії противнику. Чому? Тому що фактично, якщо ми говоримо про залізницю як основу логістики росіян, то тільки цей перехід, а саме Краснодарський край, Кримський або Керченський міст, територія Криму, Чонгар і далі Херсонська і Запорізька області, є єдиною комунікацією, якою здійснюється перевезення залізничним транспортом військ і матеріальних засобів противника. Чому? Тому що, якщо ми подивимося на конфігурацію залізничної мережі, яка йде через так званий сухопутний коридор, ми побачимо, що окремі ділянки знаходяться дуже небезпечно близько до поточної лінії фронту, і противник змушений дуже сильно обмежувати свої можливості щодо застосування тієї логістичної лінії. Таким чином, удар по Чонгарському мосту і серії ударів по Кримському мосту, які до сих пір тримають в напрузі цей напрямок, примушують противника вживати певних додаткових заходів. А, скажімо так, остаточна ліквідація Чонгарського напрямку або постійний вплив на нього з боку наших вогневих засобів серйозно пошкодить логістику. Підкреслюю, пошкодить. Треба розуміти наступне, що противник, готуючись до такої операції, в тому числі до оборони, він створив відповідні запаси, тому, знаєте, не слід очікувати, що сьогодні ми нанесли удар, а завтра фронт противника посипеться. Тому що є таке поняття, як ешелонування матеріальних запасів в межах
діючого угрупування військ в обороні. Тому це ешелонування дозволяє противнику у разі порушення певних комунікаційних елементів ланцюга дозабезпечувати свої війська. Тому, якщо ми говоримо про вплив на ці оперативно-стратегічні лінії комунікації, залізницю, йдеться про довгострокову перспективу. Тобто при постійному впливі на ці об'єкти, я маю на увазі об'єкт залізничного транспорту і такі ключові об'єкти, як мости, це є, знаєте, таке вузьке місце, як кажуть іноді військові, застосовуючи такий термін для визначення максимальної можливості провозної. І знищення бази складів, що ми досить ефективно робимо практично кожний день, в перспективі дає нам підстави з таким оптимізмом говорити про те, що противник просто почне задихатися від нестачі відповідних ресурсів, від боєприпасів, пального, перекидання резервів. Покрити все засобами автомобільного транспорту буде дуже складно, тому що це дуже довго, це дуже дорого і це дуже затратно. Тому противник вже сьогодні максимально намагається наростити можливості саме перекидання сил та засобів на Кримський півострів, максимально використовуючи і паромні переправи, і навіть задіюючи десантні кораблі, які є у складі Чорноморського флоту, щоб забезпечити безперебійні поставки. Тобто роботи в нас ще є, тобто для нас не тільки визначним є вихід з Криму через Чонгар, нам треба буде звертати увагу, в тому числі, і на портові споруди, зокрема, в районі Керченської переправи, Керченського мосту, ну і порти Севастополя, Балаклави, Феодосії. От ви зараз сказали, що ворог, він опікується тим, що треба забезпечити безперебійні поставки оцього озброєння до своїх підрозділів. А чи є у нас в наявності гарантія того, що у нас завжди буде в наявності необхідна кількість арсеналу для того, аби наносити такі от регулярні удари по мостах і по інших об'єктах їхньої інфраструктури, навіть якщо це знаходиться на тимчасово окупованій Росії українські території? Ну, знаєте, звісно, такої гарантії немає. Звісно, такої гарантії 100% немає. Наскільки ми в цьому сенсі залежимо від західної підтримки? На сьогоднішній день ми серйозно залежимо від західної підтримки, тому що тільки західна зброя нам на сьогоднішній день дозволяє використовувати такі дальнобійні ударні засоби. Ми зараз створюємо такий дроновий або безпілотний флот. Іноді, знаєте, наші вороги кажуть «ерзац авіація», я не маю нічого проти цього, але треба розуміти, що ми не маємо таких дронів, які зараз знаходяться тільки в стадії розробки. Ну, якщо так от зрозуміти, може кожен із наших слухачів і глядачів подивитися, типу Акінчі, типу Кизил Алме, які продукуються зараз фірмою Байкар. А ми поки що такого не маємо, а використовувати дрони на таку відстань, ну самі розумієте, це дуже обмежує нас у використанні, ну у кількості того боєзаряду, який ми можемо донести до певного об'єкту. Відповідно до того, і руйнування будуть невеликі. Тому у нас є два напрямки. Перше, безумовно, нарощувати нашу співпрацю з нашими західними союзниками щодо поставок, безперебійних поставок, все більш потужного озброєння, яке дозволить нам наносити удари, і поки що я з цим не бачу серйозних проблем. А друге, це, знаєте, необхідна і достатня умова, це створювати свої власні ударні засоби, тому що ми не можемо сподіватися на допомогу наших союзників завжди. Ми маємо самі дбати про задачі нашої оборони. Тому ми маємо посилено розробляти і впроваджувати саме наші ударні засоби, які, до речі, не мають жодних обмежень по застосуванню. Тобто, якщо ми є певні домовленості з союзниками щодо того, що там не використовувати їх проти території Росії, логіка війни заставить нас наносити удари по території Російської Федерації, навіть задля того, щоб запобігти запускам тих самих крилатих ракет, для цього треба знищувати аеродроми противника. Для цього треба знищувати місця базування флоту противника, звідки здійснюється завантаження і відправка тих морських носіїв крилатих ракет. Тому ми змушені будемо наносити удари. Ну, щоб це стало процесом непреривним, безумовно, нам треба буде мати свої зразки озброєння, які можуть досягати таких цілей за сотні кілометрів від території України.
Чи може, пане Сергію, ви володієте буде якоюсь інформацією, яка спонукає вас до оптимістичних роздумів щодо логіки, як ви кажете, війни, коли треба буде перенести війну все ж таки більш активно на територію Російської Федерації, що ми маємо в наявності, або не маємо в наявності, а робляться дії, і є розуміння вищого військового і не тільки керівництва нашої держави, що треба запускати і налагоджувати безперебійне виробництво такої продукції військової? Ну, знаєте, тут логіка і мій оптимізм полягає в чому? Здоровий глузд. Здоровий глузд говорить про те... То ви сподіваєтесь на здоровий глузд? Ну, не тільки влади. На здоровий глузд, глузд, але й знов-таки обставини примушують нас робити це. Чому? Тому що давайте розглянемо ситуацію, яка складається на сьогоднішній день. Ми завжди кажемо, що противник використовує безпілотні літальні апарати для того, щоб розхитати або знесилити всі, нашу так, систему. Так, і всі бачили ці відео, так, на яких там цехи десь, вони там в Татарстані чи де, де 2-4 години на добу, 7 днів на тиждень відбувається вже виробництво. А любий лікар вам скаже, що для того, щоб перемогти хворобу, треба боротися не з наслідками, а з причиною цієї хвороби. В даному випадку, якщо ми говоримо про причини цієї хвороби, це виробничі потужності, це, як я вже вказував, місця базування морських носіїв, місця базування повітряних носіїв, тобто аеродроми. Ми вже маємо прецедент, коли удар був нанесений по аеродрому в Енгельсі, тобто ми можемо дотягнутися до тих об'єктів. І ще один важливий елемент – це все ж таки наші іноземні операції, які мають призвести, і я в цьому переконаний, і тут в мене є певний оптимізм, мають призвести до того, що ми визволимо Крим, і таким чином ми відсунемо лінію фронту на значну відстань. А вибачте, з заходом в Крим наступні об'єкти будуть знаходитися на 99% на території того суб'єкту міжнародного права, який сьогодні називається Російською Федерацією. І тому для вирішення цієї задачі нам просто конче буде необхідна дальнобійна зброя, а щоб, знаєте, не звертати, ну, як то кажуть, не обертатися і не дивитися там схвальної реакції наших союзників, я розумію їхні задачі так само, вони мають, як то кажуть, робити певні жести щодо недопущення певної ескалації конфлікту, ми маємо покладатися виключно на свої ресурси. Ну, поки що та далекобійна зброя, якою ми можемо розпоряджатися, це, звичайно, що ракети, які ми отримали від західних наших союзників, це, зокрема, Storm Shadow і Scalp. От, до речі, питання в тому, чому російське ППО не може збити ці ракети? Це дуже класно, але от, власне, це... Ви знаєте, на мою думку, вони просто, от як ми не можемо збивати Онікси, так і власне, це не секрет, подивіться на останній звіт, за липень місяць ми не збили жодної ракети Онікс. Так само і росіяни не мають інструментів для того, щоб збивати такі ракети. Це все ж таки зброя відносно нового покоління. Давайте не забувати, що система російської протиповітряної оборони оперативного стратегічного рівня базується на зразках озброєння, які розроблялися ще всередині 70-х років. З певними удосконаленнями, які, на щастя для нас, не дають можливості противнику ефективно їх використовувати проти новітньої зброї, якою є, власне, ракети Storm Shadow або Scalp, ну, так само, як і безпілотники. І атаки на Москву показують, що вони не можуть дати собі раду щодо знищення такої загрози, а саме безпілотних літальних апаратів. А чи не є правдою, що от і по складах, які розташовані всередині Криму, долітають все ж таки ті ж самі Storm Shadow, і росіяни просто брешуть, коли кажуть, що це безпілотники для того, щоб, ну, скажімо, знімілювати цей ефект встановлених ними ж самими червоних ліній, що буцімто по території, яку Путін вважає з 14-го року своєю, летить західна зброя? Ну, знаєте, тут треба усвідомлювати чітке розуміння нашими західними союзниками, що відноситься до території Російської Федерації. Я ж тому і сказала, що Путін вважає своєю, і тому, якщо туди долітають ракети, це означає, що це червона лінія, про яку завжди каже Путін, що в разі якщо ми матимемо право на відповідь. Ну, то, вибачте, тоді сам військовий злочинець Сальдо
говорив, що по Чонгарському мосту наносений був удар саме ракетами Storm Shadow. Тобто вони вже, як то кажуть, стерли цю червону лінію, про яку ми можемо гіпотетично говорити. Чи використовуємо ми ці ракети проти об'єктів в Криму? Та, мабуть, що використовуємо, тому що, скажімо так, тої інтенсивності, яку ми зараз маємо в нанесенні ударів, я маю на увазі, тої інтенсивності досягти тільки дронами і тих обсягів вибухів, які ми бачимо, тільки дронами просто фізично неможливо. І плюс певні об'єкти вимагають саме використання такого типу ракет, як Storm Shadow / Scalp, тому що вони мають мати потужну боєголовку, таку, як не може мати жодний дрон, який на озброєнні Сил оборони України. Зараз я попрошу редактора нам допомогти з мапою, тому що ми будемо проходитись по різних ділянках фронту, якщо ви не проти, звичайно, що розпочнемо з півночі, от наскільки там тихо, чи все ж таки ЗСУ доводиться тримати там суттєві резерви для того, аби в разі чого відбити атаки? А якщо ми говоримо про північ, зокрема про кордон з Білорусією, тобто треба розуміти, що на території Волинської, Рівненської, Житомирської, Чернігівської області ми зобов'язані утримувати певні контингенти військ. Можна сказати, що територія, кордон з Білорусією більш спокійний, тобто там не спостерігається активних бойових дій та обстрілів суміжної території, там ми маємо підготовлену оборону, але разом з тим ведемо постійне спостереження за ситуацією в прикордонних з Україною районах Білорусі, окупованої Білорусі. Якихось ознак, які говорять про те, що там створюються якісь ударні угрупування, саме ударні угрупування, ми не бачимо. І треба розуміти, що без серйозного посилення або серйозної передислокації саме на білоруський напрямок російських підрозділів, а ця передислокація має стосуватися десятків тисяч військовослужбовців Російської Федерації, говорити про те, що які широкомасштабні дії з території Білорусі можуть бути можливими, ну не приходиться. Білоруська армія, вона, якщо не помиляюся, вже 66-й тиждень веде постійну бойову підготовку, вона чомусь там вчиться, готується, тренується, готується, але треба розуміти, що її потенціал обмежується виключно допоміжною функцією, якщо говорити про створення ударних наступальних групувань, або оборонною функцією, але з огляду на те, що Білорусі ніхто не загрожує з нашого боку, ну, ми можемо, скажімо так, розглянути цей напрямок фронту, а це напрямок фронту, як відносно спокійний. Звісно, ми не можемо виключати можливість проникнення диверсійно-розвідувальних груп на нашу територію, що часом відбувається, і саме тому ми постійно маємо там підсилені контингенти, ми маємо секрети, ми проводимо рейди вздовж цього кордону для того, щоб запобігти таким можливостям. Що стосується Чернігівської і частини Сумської області, там ситуація так само більш-менш спокійна, хоча знаєте, з просуванням і нашої з вами уваги на південний схід або на південь, інтенсивність обстрілів з суміжної території збільшується, але прошу зауважити, це не означає, що ми просто як покірні спостерігачі дивимося на ті прильоти і тільки фіксуємо. Ми наносимо удар у відповідь, тобто йде така собі певна артилерійська або мінометна дуель. Коли противник наносить удари, ми наносимо удари. Там так само ми спостерігаємо переміщення і спроби проникнення на нашу територію диверсійно-розвідувальних груп. І саме тут ефективність наших підрозділів дає непогані результати, тому що, як правило, такі групи знищуються або їхнє намагання просунутися на нашу територію припиняється буквально одразу після спроби перейти кордон. Угу. Далі, якщо ми говоримо вже про Харківську область, то от власне про Харківську область тут окреме запитання, що ворог обстрілює місто, але схоже на те, що поки що не збирається його захоплювати. От власне питання: ну чому от більше далі обстрілів з відстані, поки що справа, слава Богу, не просувається, і адже місто в принципі від кордону знаходиться доволі близько. Ну, знаєте, тут цікаве питання. Справа в тім, що відповідно до канонів, не то що до канонів, а статистики військової науки, починаючи з кінця Другої світової війни, ще не було жодного випадку, коли місто-мільйонник було взято збройною силою.
До речі, в підтвердження моїх слів ви бачили, що відбулося ще в наприкінці лютого, в березні місяці, коли противник підійшов до околиць Харкова, але далі він не зайшов. Ну це просто технічно неможливо, виходячи з наявності тих сил та засобів, які противник мав і має на сьогоднішній день. Сьогодні але ситуація... чи існує ризик того, що Харків, наприклад, якщо туди буде ворогом підтягнута достатня кількість сил і засобів, що Харків може перетворитися на Бахмут? Ну це мій страшний сон просто, у мене дуже багато друзів з Харкова. Чи можлива така ситуація? Чи... Ви знаєте, ця ситуація дуже гіпотетична, тому що для цього треба відмобілізувати контингенти, які обраховуються мільйонами. Для того, щоб забезпечити це, я ще раз повторюю, з кінця Другої світової війни жодне місто з населенням більше мільйона не було взято збройною силою. Говорити про якусь там колаборацію, там, можливо, зрадну, яка гіпотетично мала б місце минулої зими весною, на сьогоднішній день вже не приходиться. Харків'яни, я думаю, вже пересвідчилися, хто є і що є головною загрозою для них на сьогоднішній момент. Тому говорити про якийсь там військовий похід на Харків, ну теоретично можна, ми не можемо остаточно відкинути цю ідею, але це настільки малоймовірна ситуація, що ми поки що залишаємо її в спокій. От Луганська область, наскільки там є високий ризик того, що може бути там стратегічний якийсь наступ росіян? Ви знаєте, тут не тільки Луганська область, тут ми з вами ще не зачепили Куп'янськ. І тут треба говорити про те, що Куп'янськ викликає певне занепокоєння, і ось чому. Тому що якщо ви подивитеся на карту, і можна якщо показати ще частину російської території, там, зокрема Валуйки, Уразово, вони якраз ми бачимо, і лінія Троїцьке-Сватове-Креміна, це вже наша територія, це фактично рокадна лінія постачання озброєння, бойової техніки, матеріальних засобів та контингентів противника, і це відбувалося і відбувається на сьогоднішній день. Маючи таке коротке плече логістики, противник має змогу наростити там свій бойовий потенціал до досить серйозних масштабів. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про той наступ, який був задекларований і який формально відбувається на сьогоднішній день, а саме ми говоримо про три напрямки, а саме Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок та Сватівський напрямок, то ми говоримо про те, що противник там зосередив досить потужне угрупування військ. За різними оцінками йдеться про 100 тисяч особового складу і приблизно до 900 одиниць танкової техніки. Ну, так було. Це робиться для того, щоб наші сили з півдня, можливо, якось резерви відірвати увагу від волі. Власне, тому що якщо ви подивитесь на карту, то ви побачите, що навіть при загрозі або можливому просуванні противника на захід з цих напрямків, навіть з його виходом в район Куп'янська, навіть з його виходом в район Старого Сколу, ну, ситуація на фронті серйозно не зміниться. Так, зросте така певна загроза для Слов'янська-Краматорська, як це було вже минулого літа, як ми бачимо саме тут, але стратегічно ситуація не може змінитися. Тому можемо припустити, що на сьогоднішній день противник діє, ну скажімо так, в абсолютно хрестоматійній манері, прописаній настановою з оперативного мистецтва, тобто проведення турбуючих дій, проведення наступальної операції, яка має якомога більше резервів протидіючої сторони, власне українських резервів. Чи все виглядає настільки трагічно, як хоче собі уявити противник? Аж ніяк, тому що ми спостерігали за розгортанням цього групування противника ще починаючи з грудня місяця минулого року. Противник постійно нарощував там своє групування, відповідно це ж викликало реакцію з нашого боку, тобто йдеться про посилення наших оборонних спроможностей і створення певного оперативного резерву, спеціально призначеного для вирішення питань саме на цьому операційному напрямку. Тому, попри свої колосальні такі відчайдушні спроби просунутися, ми фактично не бачимо якогось серйозного просування противника. А я хочу зауважити, коли я казав про ті цифри, які ми озвучували вже, то давайте згадаємо, що на початок широкомасштабного вторгнення усе угрупування противника складалося приблизно із 160 тисяч особового складу і 1200 танків. Тобто, і ви бачите, яких успіхів
в лапках вони досягли і що з ними стало потім. Так само і тут, маючи колосальне угрупування, противник за три останні тижні фактично не досяг ніяких таких значущих результатів. Там просування в районі Сватого по напрямку до Борової, воно в принципі не дало ніякого результату. І, як то кажуть, це було абсолютно передбачувано. Наші допустили переходу противника на лівий берег Жеребця із пануючих висот, зупинили наступ і фактично відбили його на сьогоднішній день. Чи це говорить про те, що противник більше не буде намагатися робити спроб атак? Ні, ні в якому разі. Мало того, противник продовжує інтенсивно нарощувати силу ударів і обстрілів цієї території. Тому ситуація там, попри те, що ми з вами так спокійно про неї говоримо, виглядає абсолютно екстремальною, і мужність і стійкість наших бійців, які утримують ті позиції, вони грають виключну роль в стабільній ситуації на цьому напрямку. Про касетні ці снаряди, які ми нещодавно отримали від своїх західних партнерів, наскільки їх активно використовуємо і якого ефекту в цьому, який ефект вони справляють? Ну, щодо активності використання, це можуть сказати ті хлопці, які безпосередньо керують цими процесами, тобто це вже задача оперативного штабу визначити ліміт боєприпасів на той чи інший напрямок фронту. Ми можемо сказати наступне, що з огляду на тотальний дефіцит боєприпасів для нас, і це є, знаєте, об'єктивна реальність, тому що я неодноразово говорив, світ до такої війни не готувався, і знаєте, мене жодним чином не здивувала одна цитата, яку висловив один з натівських генералів під час засідання, що якби його країна вела інтенсивні бойові дії з тою інтенсивністю, яку веде Україна, їм би їхніх наявних запасів боєприпасів вистачило аж на 20 хвилин бою. Тому в світі просто не існує таких запасів артилерійських боєприпасів, тому що навіть при відпрацюванні концепції оборонних дій ще за часів Холодної війни НАТО робило основний акцент саме на повітряну компоненту для того, щоб зупинити наступ радянських військ. Тому, скажімо так, боєприпасам приділялася певна увага, але не така, яка б могла покрити потреби тої інтенсивності бойових дій, які ми маємо на сьогоднішній день. Таким чином ми говоримо про те, що на сьогоднішній день касетні боєприпаси є фактично порятунком для нас, тому що вони дозволяють менше використовувати їх кількісно, адже, якщо я не помиляюся, були такі певні розрахунки щодо знищення, там, наприклад, зводного опорного пункту, якщо ми говоримо про стандартні або конвенційні боєприпаси, потрібні 20-30 снарядів, можливо, навіть 50, в нашому випадку 20-30, а якщо ми говоримо про касетні боєприпаси, йдеться про 3-5 снарядів. Ось вам ефективність використання цієї зброї. Плюс треба розуміти, що ми зараз ведемо активну контрбатарейну боротьбу. Специфіка контрбатарейної боротьби, ми вже надивилися купу роликів, як діє артилерія, тобто артилеристи, вони так знаходяться на великій відстані від лінії фронту, але вони не захищені бронею. І таким чином доставка такого типу боєприпасу, як касетний боєприпас, вирішує дві проблеми. Перше – пошкодження або знищення артилерійської установки. Друге – знищення особового складу. А результативність цієї дії прошу подивитися на щоденні звіти нашого генерального штабу щодо знищення саме артилерійських систем залпового вогню та зенітно-ракетних комплексів нашої артилерії, нашими вогневими засобами. Плюс, якщо ми говоримо про піхоту, ви знаєте, складність наших бойових дій на Сході полягала в тому, і полягає в тому, що ми проводимо, за словами, якщо я не помиляюся, Блюментріта, це один з теоретиків ще Вермахту німецького, він писав спогади після війни, ми покладаємося на проведення так званої військово-поліцейської операції, тобто коли підрозділ нашої піхоти заходить в окопи і просто в траншеї проводить зачистку. Тотальну зачистку. Ви самі розумієте, наскільки це складно, наскільки це затратно, якщо можна так сказати. До окопу ще треба дійти. І виковиряти, якщо можна так сказати, виколупати того орка з того окопу, а він ховається навіть в тих лисячих норах, і вибити його звідти дуже важко. Тому там вирішують секунди, а то і долі секунди, і швидкість реакції. Запорізька
Так, так, так. От я вас хотіла запитати, можливо, навіть в цьому контексті, про Запорізьку область. Чи вдалося десь перетнути цю так звану лінію Суровікіна, за якою і що за нею, власне, і які подальші дії, як в разі, якщо не вдалося? Ви знаєте, про це дуже рано говорити, тому що це все ж таки основна лінія оборони. І якщо ми говоримо, зокрема, про Запорізький, або там його називають ще Мелітопольський напрямок, так, ми дійшли до певного пункту. Там ми зараз воюємо саме на цьому напрямку, Вербове, і там і робота не, тобто ми тільки підійшли впритул до розташування противника, і ми тільки починаємо вгризатися в його оборону. Задача надзвичайно складна, яка потребує просто колосального напруження наших ресурсів, причому ми маємо розуміти, що ми маємо ще зберігти резерви для того, щоб після прориву цієї лінії оборони ми мали сили для виходу на оперативний простір і проходу аж до узбережжя Азовського моря, що є нашою первинною основною задачею. Проміжними задачами є звільнення, звісно, Токмака, звільнення Мелітополя. І саме на утриманні цих населених пунктів противник зосереджує основні зусилля. Тому роботи ще дуже і дуже багато, і тут ще дуже рано говорити про якісь наслідки на сьогоднішній день. От Херсонщина, ще пару слів, от хотілося б почути. Там ЗСУ продовжують отримувати плацдарм на лівому березі, так? І чи можна з нього в районі Антонівського мосту, чи можна наступати з цих позицій? Ви знаєте, з військової точки зору це надзвичайно складна операція, причому це пов'язано з наступними факторами. По-перше, там Дніпро не сильно звузився порівняно з тим, що ми маємо в районі Каховського водосховища. А по-друге, специфіка місцевості там дуже серйозно ускладнює маневр силами та засобами, тому що висадити війська в плавнях і звідти здійснювати наступ надзвичайно складно. Ну і третє, треба розуміти, що сама по собі така задача по форсуванню Дніпра на цій ділянці Дніпра є надзвичайно складною, вона потребує просто колосальних ресурсів, сил та засобів для здійснення такої операції. Адже самі розумієте, Антонівським мостом ми не можемо користуватися у повному обсязі та навіть у обмеженому обсязі. Тому на сьогоднішній день ситуація виглядає так, що виходячи з наявних сил та засобів противника на лівому березі, ми поки що не можемо говорити про якісь активні саме наступальні дії оперативного характеру саме на цій ділянці фронту. Натомість треба розуміти, що противник, він, я б не сказав панічно, але все ж таки боїться і постійно озирається на цей напрямок, розуміючи, що, скажімо так, українська думка, український хист може видати таку незвичну ситуацію, яка дозволить нам говорити про певні наступальні операції на цьому напрямку. Тому вони змушені розмазувати, як кажуть іноді військові, свої резерви і постійно утримувати там їх для того, щоб упередити, як вони думають, можливий наступ українських сил оборони. Тому вони тримають там певний контингент військ, вони намагаються відновити свої оборонні споруди, вони постійно ведуть вогонь. Це, знаєте, виглядає трошки як стрільба з гармати по горобцям, тому що наші розвідувальні підрозділи, вони чисельно невеликі, тому противник вистачає на них досить серйозні ресурси, які б йому були конче необхідні на інших ділянках фронту, де точаться значно серйозніші бої. Пане Сергію, і на завершення буде таке запитання. От ми всі розуміємо, що успіх цієї нашої наступальної кампанії, комплексу дій, так, комплексу заходів в рамках цієї наступальної кампанії, про яку вже багато говорили, цей ефект внезапності, який, напевно, що було б логічно, аби він її супроводжував, ми провалили, я вважаю, от як суспільство, ми провалили і тепер покладаємо на все це величезні очікування. Так от, успіх все ж таки нашої наступальної кампанії, він залежить від нашої взаємодії з Заходом, так і від того, наскільки він буде успішним, власне, і реалізація цієї кампанії буде успішною. І в цьому контексті, скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, коли ви чуєте про підтримку від західних партнерів, наприклад, якщо ми кажемо про позицію танки, кількість 6 Абрамсів, а на наступний рік заплановано аж 31 танк Абрамс. Це взагалі про що? Це про те, що я говорив вже сьогодні, що світ до такої війни не готувався.
Аж так не готувався. Аж так не готувався. Ну, скажімо так, ми вже торкалися з вами питання ракет «Скальп». І Франція, я просто приведу так, щоб проілюструвати цей приклад. І Франція нам готова і передати, і передає аж 80 ракет. І ви можете сказати, аж 80 ракет з таким певним сарказмом. А я задаю питання, а скільки їх всього у Франції? А їх всього-навсього 400. Тобто Франція нам передає фактично 50, це трошки більше 10% свого всього арсеналу, який є в наявності. Знаєте, іноді задають питання про атакамси, чому нам не передають атакамси і так далі і тому подібне. А я задаю питання, а чи світ готувався до такої війни? Чи була потреба у... А я не знаю, мені здається, що деякі видання, знаєте, вони так такими заголовками пістріють, що, мовляв, світ знав про цю війну з 97-го, чи там з 2000 там якогось там року, з першої такої заяви, претензії, гучно озвученої Путіним під час там Мюнхенської конференції. Тут, знаєте, це виглядає, як я вибачаюся за нелітературну... Заднім числом всі розумні? Ні. Це виглядає, як відверта маячня. Ще в квітні 2014 року, маючи своїх друзів, тому, ну, певних друзів, я вчився в Німеччині, я з ними спілкувався, так ось на квітень 2014 року 75% бронетанкової техніки Бундесвера було небоєздатне. Сполучені Штати, задайте питання тим, хто говорить про те, що там хтось що знав, задайте питання, коли Сполучені Штати побудували останній Абрамс. Не знаю. Так я дам відповідь, в 1992 році все, ніхто більше танків не будував, вони удосконалювалися, так, вони там отримували новітні системи там управління, так, але потреби в танках таких не було. Війна від початку 90-х років і аж до широкомасштабної агресії Російської Федерації не носила такий характер. І банально не було такої необхідності створювати великі запаси як артилерійських снарядів, так і тих самих атакамсів. Я просто так, знаєте, ну, я розумію логіку вашої відповіді. Коли ми бачимо, що Росія їде до Північної Кореї, то в такому випадку до кого їхати в Україні? Для того, щоб, там, припускаю, в такій же співставній кількості взяти знаряддя. А хто вам сказав, що Північна Корея видасть Росії таку кількість боєприпасів? Не треба їх демонізувати, вони так само мають обмеження. І знаєте, тут треба просто запам'ятати таку річ, що війну виграє економіка, війну виграє логістика, задача операторів вже надати цій війні певні форми. До речі, щоб ви розуміли, у протистоянні Сполучених Штатів з Японією на першому етапі Японія мала просто колосальну перевагу у бойовому досвіді, навченості і якості своєї авіації, свого флоту. Але Америка їх просто задавила кількістю тої військової продукції, яку вона зробила. Ну, власне, Японія... зараз у широкому прокаті, пан Зрій, я перепрошую, у широкому прокаті йде фільм «Опенгеймер», так? І в результаті чого, застосування якого виду зброї Америка теж таки поклала кінець війні з Японією, ми всі знаємо. І Путін тепер називає це прецедентом, так? Коли Америка взяла і скинула ядерну зброю. Знаєте, ну тут можу відповісти на це питання таким чином. Для того, щоб підійти до використання ядерної зброї, Америка і союзники на Тихоокеанському басейні зачистили фактично всі території, які були захоплені Японією. І там стало питання просто про окупацію саме японської території, всі прекрасно розуміли, чого це вартувало. Але справа була зроблена, Японія відступала по всіх фронтах. І задіяння камікадзе, вибачте, це не було якимось там кроком вперед у військовій стратегії, це було кроком назад. Так само і тут. Тобто я вам можу просто навести простий приклад, який, можливо, вам додасть в тому числі оптимізму. Давайте скажемо так. Німеччина починала з того, що, можливо, вона нам передасть там декілька тисяч шоломів, і на цьому так, все. На сьогоднішній день ми з вами як даність сприймаємо розгортання виробничих потужностей Rheinmetall на території України. Запам'ятайте таку річ, що продукування озброєння – це гроші, і не просто гроші, а дуже великі гроші. Причому на сьогоднішній день є ще один фактор, який після Вільнюсського саміту, якийсь деякі наші недолугі журналісти сприймають як якийсь провальний. Давайте згадаємо рішення, яке було прийнято на ньому, а саме про розгортання 300-тисячного угрупування військ НАТО на східних кордонах Альянсу.
І повірте мені, ми входимо в східних кордонах альянсу для мене, ми як вход... для мешка для громадянки України. Оце ключове. А ми... мене більше, знаєте, по підсумкам саміту, я не вважаю його провальним, але хотілося б побачити на ті двосторонні угоди від країн-партнерів, так, їх було там, країн Великої Сімки, які Україна вже уклала як у вигляді безпекових гарантій. От їх поки що немає. Ну, тому що я вам скажу більше, що і НАТО не має безпекових гарантій. І дуже простий приклад країни Балтії. За попередніми планами оборони Альянсу, вони допускали окупацію країн Балтії на період до 180 днів. Потім безумовне звільнення, тобто в тому не було жодного сумніву. Але наша війна внесла серйозні корективи. Ми побачили, що стається через місяць окупації, наприклад, Бучі, Ірпіня, Гостомеля і десятків наших населених пунктів. І сьогодні НАТО на ходу буквально переформатовує свої задачі, але переформатування займає дуже великий проміжок часу. І якщо я не помиляюся, завдання розгортання саме тих от визначених вже підрозділів, тих задач і постановки їх завдань розтягується аж до 2027 року. Тому говорити про якісь швидкі рішення, вони просто неможливі в наших реаліях. Тому ми маємо сприймати ситуацію так, як вона є. Ми і так зробили практично неможливе. Ми переконали світову спільноту, що Україна є, знаєте, таким тестом на демократію, на можливість цивілізованого світу протистояти агресії диктатур різного штибу. І це вселяє в нас надію. Плюс останнє повідомлення, яке ми маємо. Болгарія, Японія, Південна Корея підписали угоду з Сполученими Штатами про поставку нам боєприпасів. Ми отримуємо постійне озброєння, бойову техніку. Пробачте мені, Росія має якісь там серйозні преференції щодо створення якихось там нових видів озброєння і бойової техніки? Аж ніяк. А ми починали від стінгерів, джавелінів, а зараз вже ми з вами розмовляємо про те, коли в нас будуть літаки, скільки нам танків передають і так далі, тому подібне. Тобто, ну, при всьому моєму бажанні, повірте, я сам сплю і бачу, як ми вже завтра будемо атакувати противника в Донбасі, виконавши завдання наступальної операції на півдні, але є фактор часу, є фактор економічної спроможності, ну і фактор політичний. Тому ми, зцепивши зуби, маємо тільки одну нашу роботу – протистояти агресору, робити все можливе, щоб наближати перемогу і максимально нарощувати наш власний оборонно-технічний потенціал. Золоті слова. Я пропоную на цьому і завершити нашу сьогоднішню розмову, пан Сергію. І будемо вважати, що так само, як і ви, з оптимізмом дивитесь у завтрашнє переможне українське майбутнє, так само і наші глядачі повірять вам і вперед до перемоги. Ми переможемо, в цьому немає жодних сумнівів. Дуже хотілося б. Дуже дякую вам, пане Сергію. Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, учасник місії ОБСЄ у Косово та місії НАТО у Іраку. Вам всім гарного вечора. Бережіть себе. Не забудьте підписатися на канал Олексія Гончаренка і поставити вподобайку цьому відео. Дякую.